Умовно, пожежа на площі 250 метрів квадратних локалізована і ліквідована. Рятувальники та пожежні філії Миколаївське лісове господарство Державного підприємства «Ліси України» розповіли та показали кореспондентам Суспільного, як скоординовано гасять лісову пожежу. Навчання відбулись у Балабанівському лісництві. Леонід Чурга говорить, що 30 років пропрацював майстером лісу на Кінбурзькій косі і має великий досвід боротьби з лісовими пожежами. Це тисячі пожеж іменно. І буває, що в день по 10 пожеж. Це необережне поводження людей з вогнем, а іменно недопалки, які люди кидають в ліс, і одразу починається пожежа. Після повідомлення про загоряння в лісі на місце події відправляються бійці найближчої державної пожежно-рятувальної частини та пожежні лісництва. Координують спільні дії лісівники, каже Леонід Шульга. Ми вже розуміємо, звідки, як пожар низовий, верховий, і розподіляємо правильно людей, щоб його швидко потушити. Ігор Івасиков працює у системі Державної служби з надзвичайних ситуацій 8 років. Розповідає про найбільш масштабну пожежу, в гасінні якої брав участь минулого літа біля села Ковалівка. Туди з'їхались майже всі частини міста, приймали там участь у гасінній пожежі. Десь сутки точно там знаходилися. Це не внаслідок обстрілу, це, от, я так розумію, необережне поводження з вогнем було. Загальна площа лісів філії Миколаївське лісове господарство – 21 тисяча гектарів. Простягаються вони від Кінбурзької коси до Новоодещини. 2022 року по області пожежі охопили 2277 гектарів лісів. Найбільше постраждали насадження на Кінбурзькій косі. Керівниця філії говорить, що три лісництва на Очаківщині і сьогодні в небезпеці. Зараз Кінбурзьке лісництво і Васильівське лісництво знаходиться під окупацією. Очаківське лісництво постійно знаходиться під обстрілами. Під час спільних навчань витратили близько 2 тонн води. Весь процес тривав не більше 7 хвилин. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.